Візовий режим дійсно потрібен, тому що Україна воює з Росією. Це ми всі визнаємо, а чомусь не хочемо зробити наступний крок. Але це не підстава для піару. Інша абсолютно тема – це економічна співпраця з Росією. Дуже легко сказати, що ми повинні розірвати будь-яку співпрацю і зупинити, але давайте подумаємо, що далі. Наприклад, Україна користується ядерними матеріалами з Росії. Якщо розриваються комерційні зв'язки між Україною і Росією, зупиняються атомні електростанції України. Це катастрофа. Катастрофа. Тому треба, щоб ці питання обговорювали фахівці, а не люди, які просто привикли багато говорити і не відповідати за свої.